І чого тільки не відбувається у нас? Эта почварная женщина, Степанида Матвеевна, зачаровала, загубила яго. Коли ви приїхали раней ответственного для отказу терміну, сподівавшися новою матушку, то ви вельми помилились у розліках. Я тоді право отмовлю вам, ці чуєте, Геть? Удячний. Виноват і виноват, Шурмо. Ти одразу переходиш у інший, вищейший світ. Ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir.